Меня зовут Евгений, я из Харькова. Я проехал, наверное, около 3000 километров, потому что у нас война. Україною Євгеній Осиновський їздить на своєму велосипеді. Так мандрує вже четвертий місяць. З рідного міста поїхав ще наприкінці березня, коли в його район почали прилітати російські ракети. У нас було 4 ракети, і це було дуже страшно. Я подумав, що гораздо краще поїхати по Україні, ніж сидіти, не виходя із дому, і чекати, коли к тебе влетить ракета в дом. Тепер чоловік зупинився у Рівному, а перед тим проїхав майже всю Україну. Я їхав Харків-Полтава, Кременчук. В Кременчугі я пересек Дніпр, потім Черкаси, Умань, Вінниця, Черновці. Після Черновців я доїхав до Мукачева. В Мукачево я повернув на Івано-Франковськ. Після цього я поїхав на север, на Волинь. Доїхав до Ковеля, от із Ковеля приїхав сюди. Для Євгена це не перша довга поїздка. Чоловік вже 15 років подорожує на велосипеді. На своєму двоколісному об'їздив 55 країн світу. Ось на цьому ровері катається вже понад 4 роки. У нього немає марки, тому що кожна деталь покупалася віддельно і кожна деталь додавалася. Цей велосипед за ліком у Євгена 11-й. Його зібрали велолюбителі. Він виявився доволі міцним і надійним, каже чоловік. На цих колесах наїздив понад 30 тисяч кілометрів. Із Барнаула я проїхав в Бірму, а потім повернувся в Таїланд. Це було 1015 кілометрів. На наступний рік я поїхав по Європі і потім повернувся через всю Україну. Це було... Ну, немного, 1008, наверное, километров. И третий раз в прошлом году я поездил по Пакистану. Євгенію 51 рік. За фахом він математик, каже, колесити по світу – то його філософія життя. Вирушаючи в подорож, маршрут заздалегідь не прокладає. З собою бере лише наплічник з найнеобхіднішим. Рюкзак у мене доволі великий, 40-літровий. Я туди положив спальник і гамак. Ну і какие-то там, тогда ще було доволі холодно, я положив якісь теплі речі. Чоловік каже, і в Рівному довго не затримається. У планах відвідати ще кілька міст в області, куди помандрує далі, ще й сам не знає. Але каже, подорожувати на велосипеді планує до жовтня, а опісля повернеться додому. Сподівається, вже у мирний Харків. Я навіть не можу сказати, як я благодарен воєнним, як я благодарен людям, які забезпечують безпечність цієї країни. Я горд за українську армію, я горд за народ. З Рівного, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини», з вірою у перемогу.